Всім привіт! Це програма «Світ добрих новин» і з вами я, Марічка. Україна. Одеська компанія «Омнія» шує сукні з переробленого пластику, який виловлений з дна океана. Шести пластикових пляшок – одна сукня. Екосукня підходить саме для подорожей, а її універсальність випробували топові блогери на собі, об'їхавши півсвіту. Сукні максимально адаптовані для поїздок. Вони чудово поєднуються із кросівками, сандалями і підійдуть для будь-яких умов. А ще вони легко перетворюються на кардиган. Матеріал, з якого шиють сукні, гіпоалергенний, приємний до тіла та термостійкий. У сукні для мандрів є потаємні кишеньки із невидимими засібками, куди можна вкласти телефон, готівку, карту, помаду чи паспорт. Одна пластикова пляшка вбиває 50 морських жителів. А порахуйте, скільки рибок можна врятувати, якщо для пошиття однієї сукні переробляється 5-7 пластикових пляшок. Засновниця бренду Евеліна Ева за освітою журналіст. Разом з командою з 4 осіб створила «Омнія», щоб рятувати природу від сміття. США. Голівудські актори обирають модний одяг від українських дизайнерів. Американська акторка Сандра Балок вибрала сукню дизайнерки Олени Реви. Олена позиціонує свої речі як ті, що покликані прикрашати повсякденність. Щоправда, ціни на повсякденні сукні стартують від 20 тисяч гривень. Бренд дизайнерки Світлани Бевзи був заснований у 2006 році і вважається одним із найстильніших брендів в Україні. Чіткий крій та лаконізм у лініях – ось почерк Бевзи. Така витонченість прийшла до душі американської акторці Дакоті Джонсон. На міжнародному кінофестивалі у Марракеші акторка фотографувалася у сукні української дизайнерки. Пуховики, які зігрівають акторку Джуліану Мур, моделей Беллі Хадід та Кортні Кардашян – від українця. Дизайнер Дмитро Іванко в числі 500 найвпливовіших людей світу моди за версією видання «The Business of Fashion». Сліжка на роботу. Така була задумка двох дівчат, коли вони запускали бренд «Сліпер» під час революції гідності. Модний стартап закликав не соромитись вигляду, ніби ти тільки прокинувся, і одягнув зверху піжами светр, а замість домашніх капців – ділові туфлі. Чому б не носити одяг, у якому комфортно, і який додає вам трішки щастя, вважає Ася Вереця, одна із основних з бренду. Американська актриса та співачка, яка грала капітана Марвела у голівудському фільмі «Брі Ларсон», із українськими дівчатами, очевидно, повністю згідна. І тому час проводить у піжамі від українського бренду. Голівудські акторки Демі Мура та Кетрі Зета Джонс вибирають сукні-вишиванки від феноменальної Віта Кін. Болюхи від дизайнера Руслана Богінського популярні серед зірок на кшталт Мадонни, Беллі Хадід та Розі Уайтні. Український бренд головних уборів заснували у 2010 році у Львові. А розпочиналося все з 200 доларів, які Руслану дала бабуся на власну справу. На сьогодні це все. З вами була Марічка та «Світ добрих новин». Успіхів вам у улюбленій справі!